До сімейного дебошира, який мешкав із матір'ю на другому поверсі будинку по вулиці Вінницькій, двічі за вечір викликали поліцію. Перший раз його 58-річна матір, вдруге – сусіди, через нестерпні крики, що линули із квартири. Повідомлення від сусідів попередньої заявниці про те, що син цієї жінки, знаходячись, ймовірно, в стані алкогольного сп'яніння, поводить себе агресивно і погрожує матері ножем та сокирою. На місце події виїхали посилені групи реагування патрульної поліції та поліція охорони. Коли працівники поліції зайшли до квартири, дебошир знаходився в себе в кімнаті, він зачинився і не йшов на розмову. Працівники поліції впродовж півгодини намагалися умовити дебошира вийти з кімнати та вгамуватися. Але чоловік не зважав на поліцейських та вистрибнув у вікно. Через балкон чоловік переліз на пристінну газову трубу і якийсь час намагався пересуватись по ній. Проте, не втримавшись, упав на металевий паркан. Отримана травма виявилась несумісною з життям. Нині поліція проводить перевірку, розпочато кримінальне провадження. І даний чоловік не вперше потрапляв у поле зору поліції, тому що він, будучи в стані алкогольного сп'яніння, завжди вчиняв конфлікти з власною матір'ю.